I'm back. Okay, and this is a picture of Mayo Clinic, and it was like this 2 weeks ago. So what we're going to talk about now is anesthesia for the patient with liver failure. And I'll describe the background, the physiological changes, outcomes, and management strategies. So, the background. In an epidemiological survey, 2% of United States adults have liver disease. Якщо подивитися на епідеміологію захворювань печінки в Сполучених Штатах, то приблизно це 2% серед дорослих. 0.3% of the population have cirrhosis. 0,3% популяції в Штатах має цирроз печінки. And of those, approximately 2/3 did not know they had cirrhosis. Але 2/3 в нашій країні не знають, є у них цирроз чи немає. There is an associated mortality with liver disease, 26% in 2 years. This compares to 8% in case-matched controls. І летальність у пацієнтів, у яких діагностовано захворювання печінки становить 26% протягом 2 років. Після діагностики на відміну від тих пацієнтів, які не мають ступеня захворювання печінки, тобто це 8% летальності. And in the United States, the most common associated conditions are viral hepatitis, diabetes, which causes NASH, non-alcoholic steatohepatitis, and alcohol-related liver disease. І в Сполучених Штатах Америки стани, які найчастіше призводять до захворювань печінки, це вірусний гепатит, зокрема гепатит С, діабет, сполучення нашого звичайного стероїдів або тобто нестероїдного походження стеатогепатит і алкоголь. And we are seeing a lot more of the NASH recently. І ми дуже бачимо багато пацієнтів саме з стеатозними гепатитами. The physiological changes are mainly decreased liver metabolic function and portal hypertension and the consequences of those. Тобто, якщо говорити про фізіологічні зміни, що відбуваються в організмі пацієнтів, то це зниження метаболічної функції печінки і розвиток портальної гіпертензії. Starting from the liver and working out, drug metabolism. Тобто, починаючи з печінки і далі, ми знаємо, що більше світі проводять метаболізм саме в печінці. This will affect any drug that has liver metabolism or liver excretion. Тобто, майже практично всі ліки проводять печінковий метаболізм і виділяють, інтенсивнуються печінкою. These patients also have low albumin, low proteins, so drug binding is altered. І враховуючи, що ці пацієнти мають супутній низький або знижений рівень альбуміну, або протеїнів в крові, то процес метаболізму зв'язування ліків в організмі теж порушений. And this combination affects many drugs, and I could not list them all. Тобто поєднання метаболічної функції печінки, зниження метаболічної функції печінки і зниження рівня протеїнів в крові, зв'язування функції альбуміну призводить до того, що використовується багато різних ліків, але екскресія їх з організму порушена. Coagulation effects are related to the decrease in the synthesis of coagulation factors. Коли ми говоримо про розвиток коагуляції, то ми говоримо про те, що є порушена синтетична функція прокоагуляційних факторів. So all the procoagulants are decreased except for factor 8. Тобто всі фактори прокоагуляції знижені в організмі людини, пацієнтів з печінковим захворюванням печінки, крім 8-го фактора. And there is also thrombocytopenia secondary to the hypersplenism. І ефектом розвитку гіперспленізму є наслідок розвитку тромбоцитопенії в організмі. And what I'd just like to emphasize in this diagram is that it's not just procoagulation that's affected.
І ще б я хотів би показати на діаграмі справа, тобто дефекти в системі розвиваються не лише прокоагуляційних факторів. Although this in white is what the INR measures. Це ми бачимо також зміни в величинах міжнародного нормалізованого співвідношення. What is also affected is the anticoagulation system. І зниження синтетичної функції печінки торкається також і факторів антикоагулянтів, антикоагулянтних факторів. And the fibrinolytic system. The fibrinolytic system. І системи фібринолізу. So the whole of coagulation is affected, not just the part we measure routinely. Тобто страждає вся система коагуляції, навіть не тільки ті фактори, які ми розлічаємо в пацієнті. And so decreased synthesis of the procoagulants, but also decreased synthesis of the anticoagulant factors, protein C, protein S. Страждає синтетична функція із утворення прокоагуляційних факторів, глюкозного фактора, але також страждає синтетична функція антикоагулянтних факторів, протеїну С і протеїну С. Also a decrease in fibrinolytic factors. Знижається рівень синтезу факторів системи фібринолізу. So the result is a rebalanced coagulation system. І як результат це такий дисбаланс в системі коагуляції. Which is normal at baseline, Але теоретично всі фактори залишаються на одному рівні в нормі. but has limited reserve on both sides, so the patient may bleed or may thrombose. Але враховуючи, що хоч і система згортання крові залишається в стані балансу, але дуже з обмеженим резервом. Тобто і тих факторів мало, і тих факторів мало. Відповідно, ці пацієнти не можуть і як робити, так і піддаватися розвитку тромбозів. And this is shown by elephants. І це виглядає як слон. This elephant is balanced and stable. Цей слон, ви бачите, він збалансований і стабільний. This elephant is balanced but unstable, Цей слон нібито так збалансований виглядає, але не дуже стабільний. and this is your coagulation system in liver failure. І отак виглядає система згортання крові пацієнтів з захворюванням печінки. Moving on to portal hypertension. Виходячи до питання портальної гіпертензії, It's caused by the distorted liver architecture interfering with blood flow. такий стан розвивається внаслідок порушення безпосередньо архітектоніки структури печінки. And the result is portosystemic anastomosis and variceal vessels. І в результаті цього розвивається велика кількість портосистемних анастомоз і розширення стравоходних і варикозне розширення вен стравоходів. And these are the esophageal varices. Ви можете бачити картинку, де зображений стравохід. But what I want to show here is that any portosystemic system can get variceal vessels. Але на картинці справа я хотів би звернути увагу на те, що не лише така картинка може розвиватися портосистемних анастомозів в стравоході. По всіх інших органах в організмі теж можуть розвиватися портосистемні анастомози. So those vessels exist all over the abdomen. Тобто це вся черевна порожнина. And these are just some examples. These are the ones that are obvious on the patient's. І ось зовні на пацієнті на передній черевній стінці ви теж можете бачити варикозне розширення грані. But in this CT reconstruction, we can see that these exist inside the abdomen as well. А під час, наприклад, виконання КТ ви можете побачити, що всередині пацієнта виглядає судинна система всередині пацієнта при картинці зліва. And this is one reason why there is a lot of bleeding when you do surgery in these patients. It's not necessarily coagulopathy, it's the vessels that are bleeding. І це одне з пояснень того, чого ці пацієнти так дуже сильно кровлять. Це не коагулопатія система, це саме кровотеча за рахунок пошкодження великої кількості судин. So we can't blame the surgeons. We can't blame the surgeons for the bleeding. Тобто ми можемо змінятися в цьому випадку з хірургії, що вони все кровлять. Cardiovascular system. Зміни в серцево-судинній системі. These patients have the hyperdynamic circulation. Такі пацієнти мають гіпердинамічний тип роботи серцево-судинної системи.
They have high cardiac output, low systemic vascular resistance. Стан роботи серцево-судинної системи характеризується наявністю високого серцевого вигляду і низьким загальним судинним периферичним опором. Okay, and there is activation of the renin-angiotensin system and the sympathetic system. У таких пацієнтів спостерігається активація ренін-ангіотенсинної системи і симпатичної системи. This results in fluid retention. Тобто у таких пацієнтів спостерігається як наслідок затримка рідини в організмі, but also relative renal hypoperfusion. яка також одночасно пов'язана з гіперперфузією в нирках. And this results in renal dysfunction despite the high volume. Тому ми внаслідок цього можемо отримати ниркову недостатність при утриманні в організмі великого об'єму рідини. Also, these patients are at risk for a cirrhotic cardiomyopathy. Також у таких пацієнтів є ризик розвитку так званої циротичної кардіоміопатії. And this can be evidenced by a decrease in cardiac reserve, a poor response to stress. І така доказова база нам говорить про те, що знижиться так званий власний серцевий резерв і знижиться стійкість серцевого м'яза до метаболічних розладів. In the pulmonary system, the most common problem is restrictive pulmonary disease. Okay, and as you can see in the picture, this patient with ascites will have some restriction. They also develop pleural effusion. Якщо ми говоримо про легеневу систему організму людини, то знову ж таки розвиток дихальної недостатності супроводжується тим, що легені обмежені в своєму руху за рахунок збільшеного в об'ємі живота, тобто за рахунок аститів, і дуже часто таких пацієнтів під час легеневі являється супутня наявність рідини в плевральних порожнинах. And then these patients are also at risk for two syndromes associated with liver failure, hepatopulmonary syndrome and portopulmonary hypertension. Таких пацієнтів є ризик розвитку виразних синдромів. Це так званого гепатопульмонарного синдрому і розвиток портопульмональної гіпертензії. Hepatopulmonary syndrome is a syndrome of hypoxemia related to pulmonary vascular dilation. Якщо ми говоримо про печінково-легеневий синдром, печінково-легеневої недостатності, то одною з характеристик є те, що спостерігається показаний дилатація легеневих судин And a hyperdynamic circulation. І саме робота серцевої судинної системи характеризується гіпердинамічним типом. And we can see in the diagram on the normal side. І ми можемо бачити на діаграмі справа від вас це нормальний тип вентиляції перфузії вальвеолі. With normal ventilation perfusion, with hepatopulmonary syndrome, there is dilation of the pulmonary capillaries. А зліва на маленькій діаграмі ви бачите, як виглядає альвеола у випадку печінково-легеневого синдрому. They're wide and the blood flow is fast. Де ви бачите розширення, тобто розширення судини, яка позначена червоним, і дуже пришвидшений кровоток, тобто великий кровоток в альвеолах. So the oxygen pickup is poor. Тобто, чим більше крові протікає розширення судини, тим більше кисень споживається в цей момент. Resulting in hypoxemia. Наслідок цього пацієнтів називається гіпоксемія. Portopulmonary hypertension is pulmonary hypertension associated with cirrhosis. The importance of this is that if you identify this, the outcomes are very poor for that patient. І портолегенева гіпертензія – це також один із синдромів, який супроводжує печінкову недостатність у пацієнтів. І дуже часто виникає у пацієнтів з цирозом, тому коли діагностуєте цей синдром, виживаність надзвичайно низька у хворих. The outcomes in patients with liver failure undergoing surgery are related to the risk of liver decompensation in the perioperative period. Коли ми маємо пацієнта, якому планується виконання оперативного втручання, то про що ми повинні думати, це післяопераційний період з ризиком розвитку декомпенсації перебігу, розвитку синдрому декомпенсації пацієнта на фоні хронічних захворювань печінки. This is related to
altered hepatic perfusion, lowered hepatic perfusion. Це пов'язано з тим, що під час операції після операційного періоду знижується перфузія в печінці. This is related also to the degree of liver failure, the surgical insult, and the site of the surgery. Тобто, як ми можемо виявити, що можливо була гіпоперфузія печінки інтраопераційної і післяопераційному рівні. Тобто це ступені розвитку печінкової недостатності або поява ознаків, це виникнення так званого хірургічного інсульту і тип оперативного втручання. We stratify liver failure by using typically either the MELD score, Model for End-Stage Liver Disease. Стратифікації ризику і тяжкості перебігу печінкової недостатності ми використовуємо шкалу MELD. The formula is there. It is based on the bilirubin, the INR, and the creatinine. Тобто шкала MELD, вона охоплює основних три показники, це величина білірубіну, величина ІНР або МНО і величина сироваткового креатиніну. It gives a value from 6 to 60, usually cut at 40, and it predicts the 3-month outcome. І ця шкала знаходиться її величині від 60, середній показник до 40, і дає нам прогностичні ознаки виживаності пацієнтів протягом наступних 3 місяців. The second stratification method would be the Child-Turco Q-score, or child score. Інша шкала, яку ми використовуємо для стратифікації ризику, це шкала Child-Q. As you can see, some more factors in this. Ви бачите, що трошки більше факторів охоплює ця шкала, крім попереднього слайду, це ще астит і печінкова енцефалопатія. And the different factors give you a score with points, and then the points are grouped into 3 classes, A, B, C. Ці різні фактори, які входять в шкалу Child-Q, вони поєднуються і дають нам класифікацію за Child-Q 3 типів A, B, C. And the ABC classification is related again to outcome, as you can see in the table below. І залежно від того класу, до якого належить ваш пацієнт, A, B, C, ми можемо мати прогностичну оцінку виживаності пацієнта протягом 1 року, в залежності від класу, і наступних 2 років рівень виживаності таких пацієнтів спрогнозувати. How does MELD relate to surgical outcome? This is a study from the Mayo Clinic. Як же все-таки впливає оцінка за шкалою MELD на наслідки пацієнтів після хірургічного втручання? Це дослідження з нашої клініки на 772 пацієнтів з клініки Mayo. This was 772 patients for major surgery, mainly abdominal. 772 пацієнти, які виконувалися великі абдомінальні втручання. And in that, the major predictors of mortality were MELD score, age, and ASA status. Ми визначили, що незалежними факторами, предикторами летальності пацієнтів були саме шкала MELD, вік пацієнта і класифікація за АСА. And this shows the relationship with 30-day mortality after surgery to the MELD score. І тут на цьому графіку показана залежність від 30-денної летальності пацієнтів, залежить від того, як вони були оцінені за шкалою MELD, скільки балів вони набрали. And as you can see, once you reach a MELD score of 15, the mortality 30 days is approximately 20%. І як ви бачите, якщо пацієнт оцінений за шкалою MELD в 15 балів, то 30-денна летальність становить приблизно 20%. And there are online calculators you can use to calculate this. І є онлайн-калькулятор цієї шкали, тобто ви можете його використовувати в своїй практиці. What about very major surgery, cardiac surgery? Що стосовно, наприклад, великої хірургії, дуже великої хірургії, наприклад, кардіохірургії і пацієнтів з цирозом. Here, using the child score. Всі групи пацієнтів ми використовуємо шкалу Child-Q. Це оцінки цирозу. You can see that as the classification increases, the mortality goes from 5% for class A to 70% for class C. Від того, як класифікований наш пацієнт по шкалі Child-Q, від A до C, відповідно зростає летальність.
В класі A це 5%, і бачите, в класі C це 70% випадків летальності. So very poor outcomes in more severe liver failure. Прогнози дуже несприятливі, невтішні для таких пацієнтів. So how do we approach the patient with liver failure who's presenting for surgery? Добре, так що ж ми зробити з пацієнтом, який приїхав і хоче прооперуватися? Які наші дії? We should do planning for the patient, we should evaluate the patient, and then we should do the appropriate perioperative management. Тобто ми повинні перше спланувати, що робити з таким пацієнтом, оцінити його вихідний рівень і спланувати переопераційний менеджмент. Інтраопераційний, післяопераційний період. So planning and evaluation. First, think about the complexity of the surgery. Is it minor surgery or major? Тобто, перше, що буде план, це, звичайно, оцінити, по-перше, яке оперативне втручання показане цього пацієнту в великому об'ємі, маленькому об'ємі, це абдомінальне втручання чи на грудній порожнині. So major surgeries, abdominal or thoracic surgery, or the potential for high blood loss. Це може бути взагалі велика абдомінальна торакальне оперативне втручання і повинні спрогнозувати приблизно можливу крововтрату такого пацієнта, яка може бути під час операції. And then emergency or elective, outcomes are worse for emergency surgery. І, звичайно, зрозуміло, що це планова хірургія, чи це ургентне оперативне втручання, і зазвичай пацієнтів ургентних оперативних втручань виживають дуже низька. Then the severity of the liver failure, typically we use MELD score. Потім ми оцінюємо тяжкість печінкової недостатності, тобто зазвичай використовуємо шкалу MELD. And it's suggested that maybe a MELD of 15 should be a cutoff for elective surgery, for major surgery. Якщо пацієнт пройшов на планове оперативне втручання, але за шкалою MELD у нього 15, тому такого пацієнта не беремо на планове оперативне втручання. And then two groups with very poor outcomes are those with acute liver failure and those with alcoholic hepatitis. І теж дуже невтішні наслідки виживання після оперативного втручання – це пацієнти, які присутні гостропечінкова недостатність, або пацієнти з алкогольними гепатитами. So in these patients, we should always be thinking, is it necessary to do the surgery, and is it a wise surgery to be doing for the patient? Для таких пацієнтів ми приймаємо таке комплексне рішення, тобто порівнюємо, наскільки ця операція необхідна і які можуть бути негативні наслідки, якщо ми його прооперуємо. So risk-benefit. Тобто ми оцінюємо ризики і переваги оперативного втручання планового таких пацієнтів. And we should discuss the risk of the surgery with the patient and also with the surgical team. Тобто ми повинні говорити ці ризики і переваги виконання оперативного втручання перше з пацієнтом, а потім в нашій хірургічній команді. And for patients with more severe liver failure, treatment at an institution with expertise in liver failure is recommended. Тобто, якщо ми оцінили пацієнта і ми бачимо, що він достатньо нестабільний за показниками роботи печінки, такий пацієнт має бути оцінений ще групою експертів із спеціального центру. And if there is potential for transplantation, the initial surgery should probably be done at that facility. Тобто, якщо пацієнт пройшов на планове оперативне втручання, але у нього присутні ознаки тяжкого ступеня пошкодження печінки, він є потенційним для трансплантації, то в першу чергу потрібно буде вирішити питання про трансплантацію, а вже потім про інші хірургічні втручання. Once we have decided to go ahead, we should evaluate for comorbidities and some specific evaluations in the liver failure patient. І потім ми переходимо, власне, до оцінки стану інших коморбідних станів у цього пацієнта. For cardiopulmonary evaluation, a resting echo is a very useful procedure. Тобто пацієнтів, які, наприклад, мають супутні захворювання серця або пошкодження серцево-легеневої системи, рутинно використовуємо ехокардіографію. It can identify cardiac issues and also pulmonary hypertension and hepatopulmonary syndrome. Тобто ми можемо що еходіагностувати? Ми оцінюємо функцію серця, там викидну, фракцію викиду, все решта. Крім того, ми можемо оцінювати, чи є у пацієнта ознаки легеневої гіпертензії, тобто встановити у нього діагноз портолегеневої гіпертензії. And you should also notice that there is an association between non-alcoholic steatohepatitis and coronary artery disease. They have a high risk of coronary artery disease.
І треба чітко розуміти для себе, що чому ще робимо ехо, тому що у пацієнтів із стеатогепатитами є дуже велика кореляція із супутньою наявністю захворювань серцево-судинної системи. Тому ехо нам тут допомагає виявити можливі ризики. For the pulmonary system, screening oximetry. Ну, для скринінгу роботи дихальної системи це рутинна оксиметрія. And don't forget about the potential for renal dysfunction in these patients. Не забудьте, будь ласка, про потенційні пошкодження в роботі видільної системи, роботи нирок. For perioperative management, the goal is to maintain liver perfusion. Що стосовно інтраопераційного моніторингу і інтраопераційного керування пацієнта, то ми повинні думати про підтримку перфузії в печінці. Unfortunately, there is no good or easy measure of liver perfusion. Але, на жаль, у нас немає на сьогодні нормального задовільного методу, який би нам цю перфузію поміряв пацієнта. So the goal would be to maintain the patient's baseline blood pressure. Тобто найкраще це підтримувати у нього якесь цільове постійне значення артеріального тиску. And also to maintain cardiac output. І також підтримувати задовільний серцевий викид. As far as anesthesia goes, regional neuraxial anesthesia does also decrease hepatic blood flow, so it is not a real difference between that and general anesthesia. Наприклад, якщо ми поговоримо з вами про регіональні методи зробові таких пацієнтів інтраопераційно, то ми бачимо, що нереакціальна блокада знижує печінковий кровоток, тобто, в принципі, ніякої такої відмінності між загальною анестезією немає, та знижує. And your ability to reverse hypertension with vasopressors, that may further influence liver blood flow. І враховуючи, що достатньо часто таких пацієнтів приходиться використовувати вазопресорну підтримку, тому потрібно подумати, використовувати нереакціальні блокчини. But also for major neuraxial procedures, coagulopathy often limits the use of those. І так, як я говорив, що у пацієнтів часто буває вихідна колопатія, то потрібно оцінити ризики стосовно використання регенеративних методів знеболення. For general anesthesia, halothane should be avoided. Якщо ми говоримо в аспекті загальної анестезії, то слід уникати застосування галатану. It has the greatest effect on hepatic blood flow. Тому що галатан володіє суперефектом на рівень печінкового кровотоку. And also the greatest risk of hepatic toxicity. Але характеризується дуже високим ризиком гепатотоксичності цих пацієнтів. The other volatile agents have some decrease in hepatic blood flow, but not as bad. Але інші інгаляційні анестетики теж дещо знижують печінковий кровоток, але не стільки, як галатан впливає на печінку. And of the IV agents, propofol may increase hepatic blood flow. Коли ми говоримо про внутрішньовенні анестетики, то пропофол може підвищувати кровотік в печінці. However, all the research in this area has been in patients without liver failure. Але це все, про що я говорив, це всі дослідження були виконані у пацієнтів, у яких не було печінкової недостатності. Adjuvants for anesthesia, consider using drugs that do not rely on the liver for metabolism or excretion. One example would be cisatracurium. І коли ви вирішили для себе, які ліки використовують цього пацієнта, то, звичайно, ті бажано, які найменш або не пов'язані з інноваційним чи експресом печінці, наприклад, cisatracurium. But most importantly, whatever you're using, monitor the effects. А саме головніше, незалежно від того, що ви використовуєте, моніторувати, тобто відстежувати ефекти, які розвиваються далі з цього пацієнта після ліків. Coagulation management, as we have said already, there is no indication for preoperative correction. Стосовно керування, тобто моніторингу роботи системи коагуляції, як я вже говорив, відсутні покази для того, щоб якимось чином коригувати переоперацію рівень міжнародного нормалізованого співвідношення ІНР. The INR is very poorly correlated with bleeding, so we'd recommend using viscoelastic testing, TAG or ROTA. Тобто, як показує дослідження, МНО або ІНР дуже слабко корелює із прогностичним можливим ступенем кровотечі інтраопераційно, тому ми рекомендуємо рутинно використовувати віскоеластичні тести, тромбоеластографію або тромбоеластометрію. And if for other coagulation factors, suggested goals would be platelets above 50,000, fibrinogen above 150. Якщо ми говоримо про інші фактори коагуляції, то рекомендується підтримувати рівень тромбоцитів вище 50 тисяч і рівень фібриногену вище 150
150 мг. And avoid volume overload because that also increases bleeding. Тому що, звичайно, уникати перевантаження пацієнта внутрішньовенної інфузії, оскільки це також призведе до посилення кровотечі. Post-operative management, monitor the patient closely and follow the markers of liver function. І, звичайно, післяопераційний укріп – це дуже такий щоденний контроль над пацієнтом, моніторинг пацієнта і щоденна перевірка, тобто щоденний біохімічний аналіз крові з маркерами роботи печінки. And if there is deterioration, early referral to specialist. Ну і, звичайно, якщо ви бачите, наскільки швидко розвивається у пацієнта погіршення, тобто наростають ознаки печінкової недостатності в лабораторії, ранній перевід його спеціалізований заклад або виклик спеціаліста до себе. So, summary, liver failure is associated with multi-system comorbidities. Тобто, як висновок, печінкова недостатність, вона завжди поєднується одночасно із синдромом поліорганної недостатності або супутніми іншими захворюваннями. It's associated with the risk of deterioration after surgery. Пацієнти з печінковою недостатністю мають дуже високий ризик післяопераційних ускладнень і погіршення в післяопераційному періоді. So, always evaluate the risk-benefit of any procedure. Завжди, будь ласка, порівнюйте ризики і переваги оперативного втручання, які ви пропонуєте пацієнту. And prior to surgery, discuss the risks with the medical surgical team and also the patient. І завжди обговорюйте до операції всі можливі ризики, переваги і в медичній хірургічній команді, і з пацієнтом. Thank you. Дякую.